Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Вітаю вас з приходом осені, моєї улюбленої пори. Власне, це пора року, коли я найбільш продуктивна, коли мої ідеї найяскравіші, коли я хочу щось робити, щось втілювати. І тому саме 1 вересня я вирішила відкрити осінь відео книжковий список вигаданого героя. І я досить довго вибирала, кого ж то обрати для цієї рубрики, і вирішила зупинитися на серіалі «Пліткарка», адже дії там відбуваються, власне, у навчальній атмосфері, що логічно дуже пасує початку осені. Отож, серіал «Пліткарка». Про що розповідає нам серіал? Розповідає нам він про групу тінейджерів, які живуть в елітному районі Нью-Йорку та відвідують приватну школу. Власне, всі сезони будуть розгортатися навколо їхнього життя. Насправді, серіал красивий своїм одягом, своєю атмосферою Нью-Йорку. Власне, сцени, які відбуваються, власне, осінню там, вони просто неймовірні, і їх вартує подивитися просто заради атмосфери осіннього Нью-Йорку. Що ж до самого наповнення серіалу? Серіал, звісно ж, дивитися цікаво, він інтригуючий, адже головна вся ідея серіалу зав'язана, власне, на плітках. Адже є одна особа, ніхто не знає, хто це, яка постійно публікує анонімні дописи з інтригами або розкриттями, власне, учнів цієї школи. Мушу сказати, що цей серіал, можливо, не є якимось там корисним чи повчальним. Часом він, навпаки, мені здається, може трішки пошкодити психіці молодих людей. Проте він однозначно є цікавим. Отож, давайте до головних героїв. В центрі сюжету ефектна білявка сирена, яка постійно потрапляє у якісь халепи. Щось з нею трапляється не так, вона просто майстер все зіпсувати, кудись заплутатися. Одним словом, ходяча біда, проте дуже красива. Блер – її найкраща подруга. Власне, це королева школи, дівчина, в якої все йде за планом, яка прагне поступити в найкращий університет. І, власне, вона наче і є якоюсь такою інтелектуальною складовою цього серіалу, а наче і ні, тому що її деякі роздуми і загалом дії, вони не провокують нас думати над тим, що вона є надто розумна дівчина. Нейт. Хлопець Блер, власне, вони є ідеальною парою. Він з багатої сім'ї, власне, як і Сирена, і Блер, завжди звикнув всьому підкорятися своєму батькові. До чого це призведе, ми, звісно, вже будемо бачити у розгортанні подій серіалу. Чак – ефектний герой цього серіалу, красивий серцеїд, який розбиває серце дівчат направо і наліво. Проте, незважаючи на свою владу ось такого ловеласа та й, знову ж таки, багатого хлопця, він є глибоко нещасний, адже він втратив маму, будучи ще зовсім дитиною, і живе своїм тиранічним батьком. І, власне, завершує нашу підбірку головних героїв – це Ден Хамфрі та Джині Хамфрі, його молодша сестра. Власне, вони вже не є багатими дітьми. Вони живуть у простому районі Бруклін. І так склалося, що вони опинилися в цій школі, і, як ви розумієте, їм буде нелегко серед цих мажорних дітлахів. Ну і, власне, повертаємось до нашої книжкової теми. Нас цікавить саме Ден Хамфрі, тому що він і є нашою книжковою інтелектуальною складовою цього серіалу, тому що він хоче стати письменником. Та що він хоче? Він таки стане впродовж серіалу цим письменником, навіть видасть книгу, при тому скандальну книгу, яка, власне, буде розповідати про це все життя на Манхеттені і розкривати з не найкращої сторони, власне, його найкращих друзів, тере головних героїв серіалу. Власне, звісно ж, впродовж серіалу будуть з'являтися у кадрі книжки, тому що, власне, Ден читає, Блер читає. Ну і загалом, ну яке життя людей, можливо, без книжок. Тому, звісно ж, за всі 6 сезонів серіалу книжки будуть з'являтися у кадрі. Насправді, проводячи пошукову роботу по цьому серіалу, я не знайшла ось таку велику кількість, як в попередніх відео, по книжках, проте все рівно 16 книжок я таки не збирала. І це досить таки цікавий і складний список, бо хоча він невеликий, проте з нього я насправді мало читала і про деякі книжки взагалі навіть не чула. Отож, давайте дізнаємося, що ж читали герої серіалу «Пліткарка». Отож, перша книга «Прекрасні та приречені» Фіцджеральда. Власне, я вже якось розповідала, що з цим автором в мене не особливо склалося. Я пробувала брати його інший твір в оригіналі, мені не зайшло. І на цьому я поставила поки що крапку з ним. Тому ні, цей твір я не читала.
«Епоха невинності» Едіт Вортон. І, власне, ця книга має пуліцерську премію. Я її не читала, та все ж, мабуть, варто таки додати у бажання. «Мистецтво війни» Сун Цзи читали, і мені здається, загалом багато хто читав, особливо тих, хто цікавився бізнес-літературою чи якоюсь мотивуючою літературою, тому що поряд з якимись от, власне, такими книжками завжди йде у списку, власне, «Мистецтво війни». Здавалося б, трактат про війну, проте він справді несе певні ідеї, які можуть згодитися нам у нашому кар'єрному житті. Анна Кареніна. З гордістю можу сказати, що прочитала, власне, от буквально на днях і завершила це читання. «Жижі» – новела французької письменниці Колет, не читала і до свого сорому навіть не чула про цю новелу. «Пігмаліон» – «Цезар і Клеопатра» Бернард Шоу, не читала. «Буремний перевал» – Емілі Бронте, не читала. І, власне, ось ця книжка, вона ось просто є в кожному моєму списку до таких відео, і мені вже стає просто соромно, що я її не читала. Бо ж треба взяти себе в руки і нарешті прочитати, щоб з гордістю казати, у таких списках так, я читала. «Квіти на горищі» Вірджинія Ендрюс, не читала, але це має бути готичний роман. Насправді, щось цікавеньке, я б, напевно, в майбутньому хотіла би познайомитися з цим твором. «Божевільне кохання» Андре Бретон, також щось цікаве, тому що це сюрреалізм в літературі, а отже, це щось таке незвичне і космічне, також цікаво було би познайомитися. «Багаття амбіцій» Том Вульф, не читала, це балетристика, не впевнена, чи хотіла б взагалі з цим знайомитись. «Великий Гетсбі» Фіцджеральд, власне, це той твір, який я пробувала читати в оригіналі, який мені не зайшов, і наразі поки що ми поставили крапочку з Фіцджеральдом, ну, принаймні, на найближчі роки. «Злочин і кара» Достоєвського, читала в школі і сподобалось. «Звійні вітром» Маргарет Мітчелл, не читала. Власне, знову ж таки, це не цілком мій жанр, проте я би хотіла з цим твором познайомитись. Знову ж таки, класичний твір, який полонив просто серця мільйонів, пройшов крізь покоління, ну і, власне, є таким собі своєрідним зрізом епохи. Хотілося б, звісно, вже познайомитись в майбутньому. «Гордість і упередження» – це з розряду «Буремного перевалу», не читала, і, о Боже, треба нарешті вже ж прочитати. «Граф Монте-Крісто» Дюма, не читала, проте хотіла би познайомитись, і все ж таки хотіла б познайомитись, напевно, в букіністичній книзі, тому що в мене в батьків просто в бібліотеці є шикарна підбірка Дюма букіністиці з ілюстраціями, і, власне, можливо, навіть от на наступний рік я візьму щось з Дюма, ну, не факт, що «Графа Монте-Крісто», можливо, скоріше «Королеву Марго», до читання, бо в мене є отака штука, що я люблю в рік читати хоча б одну букіністичну книгу. І завершую нашу підбірку «Сніданку Тіфані». Не читала, дивилася фільм, а, до речі, щодо книги читала такі досить неоднозначні враження. Тому я не впевнена, чи взагалі хочу знайомитися з книгою для того, щоб не псути собі це неймовірне атмосферне враження, яке залишив в мені фільм, і, напевно, вартувало б вже його передивитися. Отож, на цьому всі книжки, які були у серіалі «Пліткарка». Пишіть у коментарях, котрі ви з них читали. Загалом, можливо, ви пригадаєте, які ще книжки, які там траплялися у серіалі, тому що я впевнена, що їх було набагато більше. І було б класно доповнити цей список. Загалом, ви дивилися цей серіал? Вам подобалося? Чи все ж таки ця епоха «Пліткарки» пройшла повз вас? Ну і, звісно ж, ви пам'ятаєте, що у такого плану відео я завжди дарую вам якийсь приємний подарунок, тому що я люблю дарувати подарунки. І, власне, що ж подарувати на початок осені? Що ж подарувати 1 вересня? Звісно ж, це буде сюрприз бокс канцелярії від мене, який я підберу для переможця. І, звісно ж, це щось буде приємне, миле, класне, не сумнівайтеся в цьому. Отримати цей подарунок можна дуже просто. Це бути підписаним на мій канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І вже за декілька тижнів я оберу переможця, якому, власне, надійшли ось цей бокс-сюрприз канцелярію. Він і для мене поки що сюрприз, тому що я його ще не збирала. Проте, от, власне, зараз натхнена цією всією атмосферою, швидше за все буду і прямувати в магазин, купувати різні приємності для вас. Отож, на цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей. Всім па-па!